Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні 8 липня, і ми з вами святкуємо пам'ять святої мучениці Февронії Діви, святих благовірних князів Петра та Февронії, священномученика Василія Міліцини, священномученика Василія Протопопова, преподобного сповідника Нікона Оптинського та преподобного Далмата. Як ви знаєте, практично кожен день відмічається пам'ять того чи іншого мученика. Сьогодні пам'ять мучениці Февронії. Це мучениця, яка закінчила своє життя, прийнявши мученицьку смерть на початку 4 століття. І таких випадків немало в історії церкви. Хто такі мученики? Мученики – це люди, які є свідками. Свідками того, що Бог є, і що Бог живе в людях, і через це ми свідчимо про любов Бога до всього людства. І іноді ця любов Бога до всього людства викликає ненависть. І тому ці люди, котрі сповідують Христа, живого Бога, дуже часто закінчували своє життя мученицькою смертю. Є ще одна тема, про котру ми маємо сказати. Ми вшановуємо пам'ять святих Миколая та Спиридона, блаженної Ксенії та Матрони, але дуже мало ми приділяємо уваги мученикам. Навіть мученикам 20-го століття, нашим мученикам, митрополиту Анатолію Одеському, священномученику Володимиру, митрополиту Київському всієї України та багатьом іншим. І я гадаю, що нам треба би задуматися над цим, бо вони ті, котрі вчили і вчать нас, як жити в умовах, коли світ обирає зло, а нам, християнам, потрібно бути завжди з Богом. Тож, дорогі браті та сестри, молімося до святої мучениці Февронії та до всіх мучеників, котрі пов'язані з нами, з нашою землею, щоб їх молитвами Господь дарував нам можливість проповідувати Його святе Євангеліє нашим життям всім, хто нас оточує. Хай Господь благословить кожного з вас.